Духовенство, бійці АТО, волонтери, влада і активісти. Усі долучені до боротьби за свободу України відзначили річницю Революції Гідності у Дніпровському закладі «Тайм-аут». Ввечері 21 листопада єдиним фронтом пом'янули героїв Небесної Сотні та загиблих на Сході побратимів. І також пам'ятними нагородами вшанували роботу кожної ланки патріотичного становлення держави. Як це було – далі в сюжеті. Ініціатор святкування Дня свободи та гідності у майже родинному колі дніпровських активістів – народний депутат України Андрій Денисенко. Сьогодні це зібрання побратимів. Багато з цих людей є волонтерами. Вже стали ними після Майдану, після нашої перемоги, тої першої, маленької. Багато хто із присутніх сьогодні пройшов війну. А багато хто весь цей час воює, захищає Україну. На своїй ділянці, будь-то лікарня, здаючи кров, допомагаючи війську. Новий український Дніпро, на думку народного депутата, також відбувся завдяки цим людям. У кожного з них болить за державу. День дуже знаменний, зі сльозами на очах, тому що і перша революція наша помаранчева починалась майже в цей день, і друга революція, революція гідності, теж почалась в цей день. Якось так уже випало в Україні. 21 листопада – символічна дата ще й тому, що є днем Архангела Михайла. Тому річниця боротьби за свободу та гідність не випадкова. Мені дуже тепло, комфортно бути сьогодні разом з цими людьми. Хто знає, можливо, наступний захід буде просто небо. Я не кажу, що він буде протестний, я не кажу, що це буде Майдан, тому що зараз не час для третього Майдану. Зараз насправді час, щоб послідовною політичною працею домогтися виконань програмних завдань Майдану другого. Історія України показує, коли ми разом, коли українці стоять пліч-о-пліч, ми завжди перемагаємо. Не з'ясовувати стосунки із новими посадовцями, а об'єднатися заради спільної мети – такий заклик нардепа. У цьому випадку перемога чекає на Україну і далі, як на Майдані, так і на Сході, і на фронті розбудови європейської держави. Ті люди, які у нас з муніципальної поліції, вони також знаходились в зоні АТО, вони також участвували в цій революції. Тому сьогодні їм подарили жетони, і є люди, яким вручили медалі за боротьбу з сепаратизмом, за те, що Дніпро вистояв, тобто все-таки не став російським міром. Медалі за оборону Дніпра і протидію сепаратизму отримали не тільки колишні атовці, активісти та волонтери. Така нагорода дісталась і міському голові. Після вручення офіційна частина заходу поступово перейшла у концерт гурту «Козак Сістем».